Вечір 9 година ми їхали на роботу, це ще 39 кіно, ніч прийшла, дякувати Богу. Це не зразу як не було, чи гуділо? Півосна гуділо і все, потім спокійно. Відбитка 11 діл. Цілий чемпіонат посадив в центрі, бо там три ліги поділили чемпіонат. Зараз не грає. Це одноодинні турніри. Одноодинні теж почали, але там всі команди пооб'єднувалися. Оленів пооб'єдналися, спинники, спини. Спасибо.
тут наказати. Скарпати робили, щоб ті. Ні, ну чи 9-й, чи 12-й рік хвали, по-моєму, ні. Ні, мама, мабі, тут які людей, а деякі людей, ворота, мовчим на ворота. Хотіли і поблизь запустити, а вони нормативи тяжко здавати. Знаєш, не можеш дати нормативи. Треба трохи біжати, знаєш, щоб не було завірити. Ні, приїжджай, ми зараз проводимо в цьому зумі. Я все, я тебе скоріше, я йду ще того року віру в роботу. Він каже, може, в мене це просто робота. Так, в мене дуже на карті, я вам зараз йду по шефу славу. Опер, ні, опер вже спав. Шивши там, Саша! Всі нові проекти. Ман, Європіан, тепер прийшов проект. Все, хочеться, все, воно то, ну і планета, ну я перебачу ці зміни і все, клас. Тож, 9 годин на ногах. Є 13 чи? Є люди нашого... Але платить зарплату, це саме головне, що платить. Там вчасно все. Так, нормально. Це є багато. Такі завод були наші. Ми теж їздимо, в командировки їздимо. Кроме що ще та робота є, то це дуже багато. Без роботи залізно. То було б зробити. Вище дави! Вище дави! Доти! Я маю захисників. Як на мене будуть дивитися, коли кажуть, що далі 400 людей. Олег Орлов тепер прийшов з нами сюди, в Києва. Ні.
Ну, буде від скорих взяли, ну, якось ти не приїдеш, бо тобі давати їхати. Ти тут в групі, він знімаєш, да? Так, я знімаюся. Будеш... Ліво, ліво! Та-та, бо ти так, ти... Вже трошки зараз футболу нема трішки. Yeah.
Саша, ну ще, Саша! Що, на кутовий, Оле? Я вас не хочу показывать, пацаны, я себе рейтинг патроки, а не бейте за все. Я кажу, что будете подограти, но не надо, чтобы кто-то добавил. Ты это суть футбол? Ну. Не меня, то Вортав теж виходив, майже виходив. Раз того року судив тоже на Стрейщині. Ну, скажу 13-16. Рахунок 17-10. Нормально? Машка на троє. Конечно, краще, да. Сволено, легко, нормально. Все то синтетика. Я не знаю. Трава. Так, все покатано на ремонті тут. Велике планета, бо ми з хлопцями бігали на штучному, потім перейшли Андрій з штучного на велике. Так тяжко капець. Нас вийшло, бо ми займаємося на велику. Вони здесь не працюють. Ми не покушали, Андрій зараз ще не пропускав. Ми вже покушали. Ми на самому збігали трава у кока. Ну як?
Вона десь там ставила сьогодні, або взагалі. Не знаю, что. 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 Не
А поділа зранку до якої? Там теж такий гол забили. Захисник забиває, попадає в гол, не добивається. Да, правильно.
Федерація давала, блядь, тренувалися. Ми тренувалися наші, березимо. Або фарбовані шутеками, тому що один був на ігру тільки новий, а все решта фарбовані були. Або такі зимові, а зимові розуміють. Чоловік порушить для того, як вони пише так, що покривали, хоча все вичає. Добротвір чемпіон був і коштовно до було зробити. Добротвір теж в першому місці було. Грали коштовно. І сьогодні зробили всі тренери. Я вийду на Так киселяна казала. Іди! Стоп! Ну і платив так. Я тільки починав сидіти. Перешукай, там були дві пачки, що пішли. Про всі буду купити. Горку піднімаєш, і тут нікого не ходить.
Хороший был вот малый класс, хороший был карта, он был не подозрительно. А царь был зараз приїжджаєш туди з дітьми, і лиця не міняються. Ті, хто тоді там. Бандир! Не бігай за мечом! Іша! Данило! Грай на своїй позиції! Чоб треба там посередині бігати? Thank you.
Казалось, что может быть всё было. Боже, мне казалось, что мы должны были заработать. Ой, так. Вот. Что вроде плануете тут не выпить? Что? Ну якийсь там мінус, напевно, хоче привести. Ну якийсь. Джаба! Да,
Петро, ты на месте, скажи!
називається. Люба! Люба!
Давай, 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 давай